Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий працює прес-центр». З вами у студії я, Анна Кравчук. Сьогодні будемо говорити про ціни на хліб, про причини для подорожчання. А допоможе нам у цьому наш сьогоднішній спікер. Я рада вітати у нас у студії директор Інституту зернових культур Національної академії аграрних наук Владислав Черчилль. Я вас вітаю. Перед тим, як ми почнемо розбиратися, у чому ж таки причини подорожчання хліба, розкажіть нам загалом про збір зерна, про збір цього року. Доброго дня, шановні глядачі. Першу чергу я хочу всіх привітати з минулим святом, з свята працівників сільського господарства, побажати всім здоров'я, рясних врожаїв, ну і справедливої ціни на цей врожай. Відносно врожая цього року, я скажу, що в принципі, Україна зібрала непоганий врожай зернових і незернобобових культур. Він ще збирання кампанія, вона, в принципі, вона не завершена. Ще залишилось поле кукурудзи, в основному кукурудза залишилась. Соняшник ми практично вже зібрали 99%. Кукурудзи залишилось десь приблизно чуть більше 20%. І на сьогоднішній день врожайність, валовий збір кукурудзи 21,4 мільйона тонни при врожайності чуть більше 5 тонн з гектара. Ну, відносно цієї паніки, яка останнього часу відбувається, я скажу, що відносно того збору, який є на сьогоднішній день в Україні, це 25,5 ранніх зернових і зернобобових культур. 25,5 – це відносно пшениці. Більш ніж достатньо 25,5 для забезпечення продовольчої безпеки України. Навіть планується експортувати на рівні 17,5 мільйонів тонн азими пшениці. Тобто у нас є достатньо ресурсів для того, щоб забезпечити хлібом всі верстви населення. Ну, в цілому ми зібрали непоганий врожай ранніх зернових і зернобобових культур. Ну, трошки гірша ситуація у нас з кукурудзою. Валовий збір і врожайність вона нижче, ніж останні 8 років ми збирали, але все рівно очікується, що буде десь 28,5, це теж доволі непогана цифра, менше ніж на 8 мільйонів в порівнянні з минулим роком, але ми зможемо десь приблизно 22 мільйони тонн експортувати все рівно кукурудзу. Тобто ситуація не така ж погана, хоча б хотіли би краще, безумовно. А от з приводу площі під врожай, вона з року в рік збільшується чи скорочується? Ну, саме що торкається зимних культур, от ми вже спостерігаємо таку тенденцію тривалу, можна сказати, по зимній пшениці вона зменшується. От на цьогоріч десь приблизно не досів на рівні 5%. В минулому році теж ми спостерігали не досів, недосів він є, але валові збори, в принципі, залишаються на доволі таки непоганому рівні, і вони вищі, ніж там 10-15 років тому, по тому. А взагалі, якщо порівнювати ось ці збори з року в рік, то коли, от можна назвати рік, коли було дійсно вдалий, без будь-яких от таких? Ну, минулий рік можна було сказати, що він більш-менш вдалий. Цей рік не більш-менш, а рекордний. Рекордний. Ми більше всього за всю історію України ми зібрали 75 там, з хвостиком мільйонів тонн зерна. У чому ж тоді причина подорожчання хліба? Спочатку це так анонсували, казали, що під кінець жовтня зросте ціна, і дійсно так і сталося. Чому? Розумієте, тут дуже такі глобальні якісь процеси можна розглядати, тому що якщо казати відносно виробництва зерна в світі, то очікується, що в цьому році буде зібрано 2,7 мільярда тонн зерна. Це рекордна цифра, скільки ніколи у світі зерна не збирали, і це більше порівняння з 2019 роком на 1,6%.
Деякі країни трошки зібрали менше, в основному це за рахунок кукурудзи, там в ЄС і в Україні очікується зменшення десь на 14 мільйонів тонн, менше, ніж прогнозувалось на початку року, але все рівно кукурудзи буде зібрано 1 мільярд 144 мільйонів тонн. Тобто урожай доволі таки високий, і він більше порівняно з минулим роком на 28 мільйонів тонн. Але тут справа в тім, що ціни почали дійсно зростати, і зростати в цілому на продовольство. Індекс FAO показує, що вони зростають, в жовтні вже зросли десь приблизно на 16%. Хліб у нас на прилавках він теж здорожчав, порівняно з початком року, десь в залежності від сорту хлібу на 1-1,5 гривні. Але тут треба сказати, що все здорожчало, не тільки. Тобто йде якась загальна така інфляція. Тут багато таких складових цього здорожчання. Наприклад, ми знаємо, що в минулому році коливання долара було відносно гривні на рівні 23-24, а от на сьогоднішній день десь коливається 28-25, це теж може вплинути, це одна така складова. Потім подорожчало зерно. Зерно подорожчало дуже сильно. Якщо в минулому році воно значить, було на рівні 4-5 тисяч за тонну, то на сьогоднішній день ми бачимо, що це цифра коливається десь на рівні 7-5 тисяч гривень за тонну. Тобто це доволі таки суттєве здорожчання. І якщо казати прогнозів, наприклад, Асоціація пекарів, то вони вважають, що десь як найменше на 10-15% воно до кінця року хліб здорожчає. Тобто, якщо булка хліба кілограмова у нас на сьогоднішній день коштує 18-20 гривень, то можна очікувати, що вона буде коштувати десь 26. 25-26 гривень, а деяких сортів можуть доходити і до 29. Були такі прогнози, що може навіть на 40% здорожчати. Ну, я хочу сказати, що це здорожчання, воно не тільки за рахунок зерна відбувається. У нас здорожчала електроенергія, у нас здорожчала олія практично два рази. Дріжджі здорожчали, значить, цукор здорожчав значно, теж практично два рази. Тобто всі складові, які необхідні для виробництва хліба, ціни на них підвищились. Тобто ніхто не буде торгувати в убиток, безумовно, тут буде дорожчати і хліб. Але я хочу сказати, що, в принципі, якщо раніше хліб взагалі вважався такою політичною культурою, продуктом, політичним продуктом, і часто ну, вимірювалось, як би сказати, рівень активності нашого суспільства відносно ціни, політичної активності відносно ціни хліба, то на сьогоднішній день хліб він так значно не впливає. І фактично споживання хліба в порівнянні з 2000 роком у нас зменшилось 3 рази. Якщо в 2000 році одна людина споживала приблизно 50 кілограмів на рік хліба, то в 2019-му 26. Тобто 72 грами на день у нас споживають люди хліба. Тобто вона вже, хліб він не став таким основним продуктом, який споживає. Дуже урізноманітнюється раціон українців, і в тому числі за рахунок урізноманітнення різних сортів хліба. Дуже важко простежити, що ж, який хліб ми споживаємо, тому що у цій
Великі пекарні, які у нас є, заводи хлібні, які виробляють хліб, ну, в основному соціальних сортів, вони вже не можуть конкурувати з такими міні-пекарнями, які виробляють не тільки традиційний хліб, а це і лаваш, там, і інші, і в тому числі от піца, це ж теж можна умовно сказати хлібобулочний вироб. Також дуже багато хліба стали випікати і вдома. Тобто, в цілому, споживання хліба, воно падає, але в структурі може залишатися на якомусь такому рівні, на якому дуже важко проводити статистику. Ну, а якщо порівняти з Радянським Союзом, то взагалі у нас, ми значно зменшили споживання хліба, тому тоді планувалось на одну людину десь приблизно 100 кілограм на рік. Тобто, ви бачите, хліб це не став для українців такою основним продуктом на сьогоднішній день, як був раніше. Тобто, я вважаю, що на сьогоднішній день не можна сказати, що це політичний продукт. Ми доволі таки багато стали і іншого споживати. Наприклад, у нас щорічно збільшується імпорт бананів. От у нас на сьогоднішній день кожен українець потребляє 6 кілограмів на рік бананів. Наприклад. Цікава статистика. Ви сказали за велику кількість сортів. Це дійсно так. Зараз, приходячи до магазину, ми бачимо велику різноманітність. Можна назвати якісь основні такі сорти, які займають найбільший відсоток у господарстві? Ну, я вважаю, що в принципі споживання все одно більше всього йде з соціальних сортів хліба. Ну, це та булка, яка на сьогоднішній день коштує 18-20 гривень. Ну, планується, що вона, я вже казав, буде коштувати 25-26. Ну, я не думаю, що українці нахватить грошей на хліб. На хліб, я думаю, що гроші знайдуться. От, враховуючи те, що інші продукти теж дорожчають, то тут вже можуть бути проблеми. Потім у нас дуже багато хліба виробляється в супермаркетах, які самостійно випікають більш коштовні сорти, і вони реалізуються, вже ніхто не покупає хліб кілограмовий, вага хліба значно зменшилась, дуже багато покупають півбулки, і коли реалізуються такі дуже коштовні сорти хліба, вони, ну, буквально там по 200-300 грамів продаються, але коштують вони, ну, так, скажімо так, дороговато, від 20 там, до 30 гривень за оці маленькі 200-300 грамів. Як правило, туди додають, можуть зерно соняшника туди додати, можуть додати, зараз дуже популярно, значить, льон, кунжут, ну, інші зерна, такі нетрадиційні, в тому числі і більш солодкий хліб, куди сухофрукти додають. Тобто асортимент дуже змінився, бездріжджевий хліб теж став останнього часу популярен. Потім вже різноманітні там сухарики, сухий хліб. Ну, це теж відноситься до хлібобулочних виробів. Тобто, в принципі, настільки змінився асортимент, що дуже важко зараз порахувати, от скільки все-таки ж українці з'їдають хліба. Потім ще один такий нюанс от важливий. У нас дуже останнього року зростає кількість закупівель замороженого хліба. Ну, це тісто різного виду. От на сьогоднішній день це складає десь приблизно 20% значить, від загального споживання хліба. А в країнах ЄС, значить, там десь приблизно 50% такого хліба споживають. Тобто, я думаю, що і надалі у нас теж буде, значить, змінюється, більше вже змінюється цей асортимент, і буде споживання, ну, таким чином розподіляти, що навіть буде важко порахувати, який же хліб ми на самому
на самом ділі ми його вживаємо. Що це таке? В якому вигляді? Одна з причин подорожчання хліба, ви назвали це стрімкий зріст цін саме на зерно. А у чому ж причина тоді зростання цін тоді вже на зерно? Ну, зростає ціни не тільки на зерно, зростає ціни і, значить, і на інші, значить, продукти. Ну, це і соняшник, я вже казав, це і цукор, ну, і так далі. Ну, я вважаю, що на сьогоднішній день це такі негативні очікування, враховуючи те, що очікується менший врожай, там, наприклад, в Аргентині, бо там тривала посуха. Також цей недосів, який є на сьогоднішній час, хоча прогнозували, що посіють більше, але погода так склалась, що, в принципі, цей недосів є не тільки у нас там 5%, а є і в Європі. Такі негативні очікування, вони можуть і збільшувати ціну, це по-перше. По-друге, ну, безумовно, вплинуло і пандемія вплинула, тому що, ну, такі, скажімо так, практично паніка на сьогоднішній день. Люди розуміють, що можуть залишитись без продовольства, і тому скуповують, навіть я хочу сказати, що світові запаси зменшуються. Тобто активно країнами різними скуповується хліб для того, щоб забезпечити хлібом на майбутнє населення. Тобто ціна в основному вона збільшується за счет паніки, тому що передумов збільшення у світі ціни немає. Виробництво очікується рекордне, 2,7 мільярдів, я вже казав. Значить, але ви бачите, ціна збільшується і подекуди в два рази. Що ж, я вам вдячна за відповіді, вдячна за нашу прес-конференцію. Сьогодні говорили про ціни на хліб, які причини для подорожчання. Відповідав нам на запитання директор Інституту зернових культур Національної академії аграрних наук Владислав Черчич. Ще раз вам вдячний за прес-конференцію. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!